Віталій, привіт. Привіт. Віталій Козловський, співак, 29 років. Починав кар'єру з виступів у модерн-балеті «Життя». Співпрацював із співачкою Русланою. У 2004 році брав участь у музичному конкурсі «Нова хвиля». 4 роки тому змагався у національному відборі за право представити Україну на конкурсі «Євробачення-2010». А скажи, пожалуйста, от мене дуже цікавить питання. Громкий скандал з Сергієм Кондратюком. Восени 2012-го співак Віталій Козловський заявив, що розриває зі своїм продюсером Ігорем Кондратюком ділові стосунки. Мовляв, після 9 років співпраці виконавцеві закортіло будувати свою кар'єру самотужки. Натомість Кондратюк назвав таке свавілля експідопічного зірковою хворобою. Відтоді між Віталієм та Ігорем точиться судова війна. Неужели так тяжело тебе работалось на протяжении 9 лет с Игорем? Он тебя обирал финансово. Каким образом? Почему вы так расстались? Так как я мужчина, и мне хочется все-таки брать бразды правления в свои руки, я решил подействовать именно таким образом. Но это совершенно не связано было, в первую очередь, не с финансами. Все сразу думают, что я какой-то Деда Скрудж, которого в глазах там я вижу деньги. Был Игорь, были сольники во дворце Украина, альбомы. Боже, о чем вы говорите? Был единственный... И сейчас это все исчезло. Нет, тяжело нет. Тебе? Естественно, перерождение – это всегда очень сложно. У любого человека отбери квартиру, машину, да нет, у матери отбери детей. Что она будет чувствовать? Что у меня за 9 лет, которые я вложил в свое дело, вложил свои деньги, отдав права Игорю просто на песню. Как я должен вообще реагировать на это все? Иногда последняя капля падает без шума, без паник. Забирай все без остатка, золотую пыль. Я знаю, что когда ты приехал в Киев, вот жил у тети на кухне в своей. Да. У 2002-му Віталій Козловський нарешті переїздить зі Львова у Київ. Ти приїжджаєш в Київ. Це мегаполіс. Це огромна така, вот, як знаєш, як жерла вулкана. Як вот, воно так? Приїхати і стати кем-то? Очень сложно, когда ты еще никто, когда тебе никто не знает, как-то о себе заявлять. Когда ты сталкиваешься впервые с какой-то критикой. Знаешь, вот на что я всегда реагирую очень колко и мне болезненно. Когда вот что-то, например, говорят обо мне мои же родители. Вот когда им что-то не нравится, они говорят, вот не нужно так делать. Вот это меня вот больше всего коробит, я над этим замысливаюсь. А вот оно меня трогает. У 2011-му в пресі поширили звістку про те, що Віталій Козловський притримується нетрадиційних поглядів. Журналісти приписували йому стосунки зі співаком Олександром Рибаком, а деякі навіть вдавалися до шантажу. Мовляв, у їхньому архіві зберігалися компрометуючі світлини Козловського в обіймах його приятеля. Однак сам Віталій усі закиди спростовував та навіть погрожував судом недобросовісним писакам. Пошел бы работать в гей-клубе? Не приглашают. Если у нас в Киеве, допустим, объявят там гей-парад, да, поучаствовал бы с какими-то своими коллегами вот в этом параде? Не знаю даже. Ну, я не вижу смысла в этом участвовать. Зачем мне участвовать? Ведь я... Джамала пошла бы участвовать, она говорила, что... Не, ну, супер. Наверное, Джамала как раз и работает в гей-клубах. Я пою, ну, більше все-таки для жінок. Я знаю, що ти в Криму літом працював. Торішнього літа Віталій Козловський вперше самотужки влаштував собі співочий тур Кримським півостровом. Ну, я не тільки в Криму, у мене зараз дуже багато роботи. А багато заробив за літо? Ну, дай Бог, що якщо можу зняти і кліп, і зробити сольний концерт, значить, щось я стою. Я знаю, що Єлена Бернацька твоя кума. Так. Да. Олена Бернацька, дизайнер, подруга Віталія Козловського. Ми покрестили її ребенка з Ірой Білик. Это же большая это ответственность. Ответственность, но это большая радость на самом деле. Они выросли, как Виталик. Да, я их всех готов принять и всем что-то дать. А вообще о дітях думаєш? Віталій, когда свадьба? Ну тебе все-таки скоро 30 лет. Як сам зізнавався Козловський, уже кілька років він зустрічається із радіоведучою Надією Івановою. Искренне сочувствую тем молодым парням, которые там 17-18 лет уходят в там вузы брака. Я знаю, что ты не считаешь себя секс-символом, но достаточно любишь секс. А скажи, пожалуйста, последнее экстремальное место, где ты занимался сексом?
И было ли такое официально? Так, я вам взял и сказал, где это было. Да, как-то все очень цивильно в последнее время. То есть все закончились, закончились те юношеские года, когда не было квартиры, когда не было машины, когда вот когда дома были родители. Это время закончилось. Сейчас я уже взрослый, но молодой пока что еще человек. Щирий Віталій чи ні, але, здається, покінчив він з експериментами даремно. Адже це може суттєво обновити стосунки. Потанцюй, ти со мною в місті слышиш, потанцюй. Ну що ж, сьогодні у мене в гостях був дуже хороший, добрий, світлий чоловік. Народний артист України Віталій Козловський. Заслужений. Значить, народного дадуть.